Мої вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні в проєкті «Влада Сумчана» ми говоримо з начальником міської служби у справах дітей, з Валерією Пригорою. Я вас вітаю, пані Валерія. І сьогодні хочеться поговорити саме про роботу відомства, яке вам підпорядковується. Протягом останнього року відбулося розширення повноважень, і сьогодні хочеться поговорити, що змінилося, чого стало робити більше, чого не робили раніше. Ну, звичайно, основним завданням служби у справах дітей – це є соціально-правовий захист дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей, які опинились в складних життєвих обставинах. Це основне, чим займається служба, реалізує державну політику на території міста щодо захисту саме цієї категорії дітей. На сьогоднішній день на обліку служби у справах дітей перебуває 259 сиріт, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, і це 89% цих дітей охоплено на саме сімейними формами виховання. Що таке сімейні форма виховання? Це опіка, зазвичай це родичі або знайомі беруть під опіку, да, бабусі, дідусі своїх онуків. Це прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. За останній рік у нас збільшилась кількість дитячих будинків сімейного типу. На території зараз у нас 4 дитячих будинки і 25 дітей виховується. В цьому році ми створили ще один дитячий будинок сімейного типу. Це дуже втішає на те, що громадяни все-таки змінюють свою свідомість, своє ставлення до виховання дітей-сиріт і приймають їх майже на правах своїх рідних, свою сім'ю. Також у нас функціонує 11 прийомних сімей, де виховується у нас 15 дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування. Дуже прикро, але збільшується дітей, які опинились, кількість дітей, які опинились в складних життєвих обставинах. Якщо в тому році на цей період, на кінець року у нас було 52 дитини, то зараз це вже 62 дітей, і є ще тенденція до збільшення, до кінця року їх стане ще більше. З чим пов'язано? Пов'язано більше з зловживанням батьками алкогольних напоїв. Дуже прикро, а це зазвичай у нас жінки. Ведемо постійну роботу спільно з Центром соціальних служб, з цими громадянами якось намагаємося все-таки довести до їхньої свідомості, змінити їх ставлення до дітей. Але на сьогоднішній день службою справи дітей вже подано 20 позовних заяв, це саме за позовом служби, щодо позбавлення батьківських прав або відібрання. Також такої у нас статистики не було ще жодного року. Ще, здається, з минулого року з'явилася така форма, як патронат, да, сімейний патронат, нібито і сімейна форма виховання, але все ж таки вона тимчасова. А коли ми з вами останній раз там спілкувалися, говорили про те, що воно не досить популярно, що не зовсім хочуть йти сумчани, да, от на таку форму виховання дітей. А на сьогоднішній день як розвинулася, ні, скільки у нас є патронатних родин і наскільки успішно вони працюють? Дуже приємно, але розвинулися. Розвинулись навіть на дуже достойному рівні. У нас 4 патронатні сім'ї зараз діють у місті. Якось одночасно були влаштовані діти всі в цій патронатній сім'ї. У кожній сім'ї перебувало від 1 до 2 дітей. На сьогодні термін перебування у дітей, у деяких вже закінчився. Знову ж таки, ми звернулися до Міністерства соціальної політики. Є недопрацювання в цьому плані, на жаль, не в інтересах саме дітей, тому що термін півроку, який дозволяється перебування в патронатній сім'ї, за цей час неможливо вирішити питання, як це зазвичай у нас позбавлення батьківських прав. Тому що 3 місяці ми працюємо для того, щоб повернути дитину в сім'ю. Працюємо з мамою, надається комплекс соціальних всіх правових послуг, надається допомога 3 місяці на те, щоб цю ситуацію все-таки виправити і повернути дитину в сімейне оточення. А через 3 місяці ми вже подаємо позовну заяву, якщо у мами не вийшло так, як потрібно. І от розпочинається судова справа. Судова справа тривати може і до року. Зараз дуже суди завантажені, звертаємося і до судів, але це не в їх силах, все процедурно витримується. Звернулися до Міністерства соціальної політики, сподіваємося, що десь нас почують, і все-таки термін, ми вважаємо, потрібно продовжити, або все ж таки прописати, у разі, якщо судове провадження вже відкрито, то продовжити термін перебування цих дітей в сім'ях. Тому що після патронату, на жаль, у нас майже всі діти влаштовані до державних закладів, це центри реабілітації. Знову ж, ми таки розуміємо, що це травма для дитини. Але це, скажімо так, десь може це початковий період цього запровадження, може десь нас почують і ведуть якісь. Ну, все ж таки, найвища форма, скажімо там, сімейного виховання – це усиновлення, так, для дітей, які вже мають статус. Наскільки успішна сьогодні кампанія саме з усиновлення? Як багато малюків, дітей старшого віку сьогодні ще чекають на свою родину? Ну, ж таки, нововведення, скажімо так, і з жовтня цього року
запроваджено навчання для усиновлювачів, для кандидатів в усиновлювачі. Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді області проводить це навчання. Тобто це до відома всіх громадян, якщо хто бажає стати кандидатом в усиновлювачі, то віднині потрібно йому пройти це навчання. З якогось боку десь ускладнюється процес, але з іншого боку люди, які, на жаль, не мають дітей, я думаю, для них це буде така гарна нагода все-таки дізнатися про всі нюанси, психологічні виховання саме дітей такої категорії в рідній сім'ї. На сьогоднішній день дуже, не хочеться говорити, що це черга, але все-таки черга існує на усиновлення. У нас понад 20 кандидатів усиновлювачі. 50 дітей потребують влаштування в сім'ї, мають підстави для усиновлення, але ми розуміємо, що це діти більш старшого віку. Як завжди, це була проблема, і вона, ця проблема і є. Але змінюється знову-таки ставлення усиновлювачів, і у нас дуже багато кандидатів, які готові взяти дітей 10-річного віку на усиновлення. Але перешкода родинні групи. У нас якось двоє-троє дітей, я думаю, недостатньо на сьогоднішній день матеріально всі забезпечені для того, щоб вони і хочуть усиновити двох-трьох дітей. Але матеріальна десь сторона, звичайно, відіграє дуже важливу роль. Але в цьому році у нас три подружні пари усиновили по двоє-троє дітей. Тому, я думаю, гарний показник, гарний результат. І для більш дорослих дітей, які залишаються, скажімо так, неохопленими сімейним вихованням, також є одна із нових форм нововведення. Не пригадаю зараз минулий рік, цей рік – це наставництво. Ідея також гарна, але знову ж таки, пройти навчання, знову ж таки, наставництво – це більше така, як друг, як допомога. Допомога, і це людина, яка просто допомагає дитині, яка перебуває в інтернатному, в державному закладі, до соціалізації. І якось, я думаю, у нас ще в місті не розпочалася вся кампанія з наставництвом, але приїжджали, у нас було навчання, і розпочинається навчання з цього питання. Але побачимо, як воно в нас це. Сподіваємося, що все буде гарно. Але зараз у нас, бачите, яка є державна політика на реформування інтернатних закладів, закладів інституційного догляду дітей. Тобто на сьогоднішній день у нас в будинку імені Супруна, дитячому будинку імені Супруна, 35 дітей, кількість їх зменшується, ми вже не допускаємо влаштування до інтернатних закладів, і лише це у виключному випадку, лише виключний, коли діти також дорослі і не можуть бути усиновлені. Будемо сподіватися, будемо працювати, тому що ми розуміємо, для дітей старшого віку це дуже гарно, коли поруч є людина, яка допоможе. Це такі звичні форми, про які ми вже говорили у попередні роки, і є приємна тенденція, що діти дійсно у нас в родинах, але все ж таки вам дали нових повноважень. Що саме? Детальніше, будь ласка, розкажіть нам. Знову ж таки, займалися дітьми-сиротами, зараз розширились повноваження, і це соціально-правовий захист дітей, які виховуються у звичайних наших сім'ях, це батьківські діти. По-перше, те, що нове, це підтвердження місця проживання дитини для виїзду за кордон, для тимчасового виїзду за кордон. Ця процедура у нас регламентується статтєю 157 Сімейного кодексу України, в якій чітко прописано, за яких умов мають право батьки звернутися за рішенням органу опіки піклування для саме підтвердження виїзду, тимчасового виїзду за межі України. Це лікування, це оздоровлення, це якщо організовані групи дітей виїжджають на якісь різноманітні види змагань. В такому випадку той батьківський проживає дитина окремо, звертається із заявою та з відповідним переліком, з пакетом документів до служби у справах дітей. Це заява, це довідка про склад сім'ї, це копія паспорту, копія свідоцтва про народження чи вже копія паспорту дитини, а також письмове повідомлення того, хто проживає окремо від дитини, про наміри виїхати за кордон. Це обов'язкова умова. Якщо зазвичай це звертаються у нас мами, але були випадки також і тата звертаються, тому що проживають окремо від мами з дитиною, так? І обов'язково це рекомендований лист. В цьому листі, відповідно до законодавства, заявник прописує, на який термін від'їжджає за кордон, з якою метою, до якої країни. І приноситься повідомлення разом з пакетом документів до служби у справах дітей. Скільки часу витрачається на оформлення такого дозволу?
Відповідно до законодавства прописано, що рішення приймається органом опіки і піклування, тобто нашим рішенням виконавчого комітету, в термін семиденний термін. Але у нас є свій регламент роботи, і ми намагаємося, якщо терміново потрібно заявника, ми робимо це в робочому порядку. Є виключені такі випадки, робочий порядок. Але якщо не терміново, то ми рекомендуємо людям звертатися в той час, коли це буде у нас виконком. Є у нас комісія. Я діє з питань захисту прав дитини, головою де є міський голова, заступником заступник проводить у нас цю комісію. Ці всі питання розглядаються у нас на засіданні. Ми викликаємо заявників, вони нам повідомляють про свої наміри, таке інше. Коли ми можемо, випадків відмови у нас не було про надання цього дозволу. Коли ми можемо відмовити? Відмовляємо в тому випадку, коли вже рішенням суду визначено місце проживання з мамою, да, чи з татом, або відкрите провадження суду з цього питання, або не надано весь пакет документів. Але ну, такого у нас не було. Рішення дійсне у нас протягом року. Але заявники повинні знати про те, що вони не повинні порушити термін перебування за кордоном. Це 30 днів. У разі, якщо термін порушено, то настає відповідальність відповідно до Кодексу про адміністративне правопорушення, і це від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів громадян. Після того, як рішення приймається на засіданні виконавчого комітету, повідомляється той з батьків, хто проживає окремо. Ми також повідомляємо, надсилаємо листа, і цій особі надається 10 днів на оскарження нашого рішення. Тобто все процедурно витримується, нічого не порушується, і якщо десь там тата у нас скаржиться, ну оскарження у нас офіційних не було. Якщо навіть і скаржиться про те, що десь які є порушення, то 10 днів надається на те, щоб звернулися до суду і все-таки оскаржити. Якщо вони думають, що десь їх права чимось порушились. На сьогоднішній день ваш підрозділ, яким ви опікуєтеся, чи належну підтримку отримує від міського голови, від міської влади, чи допомагають вам у вирішенні таких питань, які виникають у вас? Ну, на сьогоднішній день служба у справах дітей комплектована, це у нас 17 посадових осіб, які працюють в службі. Трішки є недокомплектація відповідно до законодавства, але завдяки розумінню міської влади і депутатського корпусу, міського голови, проблем у нас у вирішенні питань нагальних немає. Забезпечується наша програма для дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування. Це програма, де проводимо ми заходи, забезпечується фінансування 100% від потреби. Тому дякуємо міському голові і депутатам про те, що в цьому році ми забезпечені службовим автомобілем, якого ми чекали дуже довгі роки. І це нам трішки полегшує роботу, полегшує наше оперативне втручання на ті виклики, які ми отримуємо щоденно про виїзди якісь віддалені місця нашого міста. Тому, в принципі, проблем служби немає. Ну, а які питання, які от найактуальніші, з якими люди до вас звертаються? Щодо звернень сумчан, це, звичайно, на першому місці у нас це йде надання дозволу на відчуження майна. Тобто це всі дозволи, які надаються рішенням виконавчого комітету, це купівля-продаж, це дарування, це придбання на ім'я дітей житла, де лише за згодою органу опіки і піклування, де ми несемо персональну відповідальність за цю згоду, яку надаємо діти, надається дозвіл на відчуження житла дітей. Тобто всі правочини, які посвідчуються нотаріально нотаріусом, де є у дитини частка майна або дитина є користувачем, не може бути без нашого дозволу. Тобто хочеться звернутися до сумчан про те, що ми маємо чіткий визначений регламент нашої роботи. Про те, що всі люди, які мають наміри продати своє житло чи придбати, вони працюють через компанії, ріелторські компанії, які надають їм посередницькі послуги. Тому, щоб люди розуміли, кожен четвертий четвер місяця у нас відбувається комісія з питань захисту прав дитини, де ми розглядаємо їхні питання. Потім це виноситься на засідання виконавчого комітету, яке відбувається по регламенту, це другий вівторок місяця. Тобто в інші часові проміжки їхнє питання вирішитися не може. Але все-таки вони дають задатки, вони дають якісь кошти при придбанні житла, і ріелтори ставлять їх в такі от
жорсткі рамки, де прописують в своїх договорах, що у разі порушення вони відшкодовують ці кошти і так далі, тому подібне. Тому це дуже велике прохання і до цих ріелторських компаній, і до громадян про те, що спочатку приходьте на консультацію до служби у справах дітей. Звертайтеся, якщо навіть не повністю у вас є пакет документів, просто люди звертаються до нас на консультацію. Ми вже пояснимо, коли їм краще зробити ці всі, вчинити правочини, як краще. Тому що від цього залежить також і їхні подальші, як буде вирішуватися все питання. Тобто на першому місці це, я думаю, вчинення майнових цих угод. Якщо у 2018 році у нас було 243 таких дозволи надано, то в цьому вже 257 і ще не кінець року. Також є випадки і відмови, коли ми не даємо дозвіл на продаж квартири. Також потрібно розуміти, що не лише частка дитини, якщо є частка дитини, то надається дозвіл. Навіть якщо дитина просто, як ми говоримо, прописана, да, має право користування. Також потрібно цей дозвіл. Люди іноді не розуміють. Іноді дуже скаржаться, чому. Тобто приходьте на консультацію, все ми вам будемо роз'ясняти. І на другому місці, я думаю, все-таки виїзд за кордон. Це підтвердження місця проживання. Уже ми надали таких 55 дозволів. Це також дуже багато. Вирішення питання щодо участі батьків у вихованні дитини. Також спірні питання, які дуже вирішуються довго по часу і дуже вони такі от болісно вирішуються саме для дітей. І якщо підсумувати, все ж таки, за незабаром там завершення року, все ж таки головний здобуток служби за рік. Так, мені здається, головний здобуток – це все ж таки на першому місці у нас не влаштування дітей, недопущення влаштування до інтернатних закладів. Працюємо лише для дітей, лише задля дітей, для того, щоб зберегти сімейне оточення.